усім глядачам телеканалу «Буковина». На ваших телеекранах з'явилася Ольга Борщевська. А це означає, що стартує телепроект, який відкриває для глядачів світ професіоналів. 9 лютого ми відзначаємо Міжнародний день стоматолога. Тож випуск сьогодні буде тематичним. Ось у цьому приміщенні на Яремчука, 19, знаходиться Каленчук клінік. Я не буду зараз розповідати вам, що оснащена вона найсучаснішим обладнанням, що лікування тут швидке, безболісне і щадне для гаманця. Цей стоматологічний центр вирізняється з-поміж інших якісно новим підходом до своєї роботи. І справжніх профі тут не доводиться шукати в день зі свічкою. Словом, зараз самі все побачите. Характерологічних особливостей роботи спеціалістів нашої клініки, і в тому числі і мене, є спілкування з пацієнтом і детальний розбір всіх варіантів лікування, які можуть бути застосовані. Інформування пацієнта є одною з основних задач лікаря-стоматолога. Наша задача не просто самореалізуватися. Наше завдання – задоволений пацієнт. Рішення завжди приймає стоматолог і завжди відповідає за прийняте рішення. Команда є великою силою, коли вона представлена гуртом висококласних спеціалістів. Чи приватну клініку? Які завдання ви перед собою ставили? Якщо відповідати щиро, то це, напевно, насамперед бажання самореалізації. Це бажання організувати роботу, стоматологічну службу за тими критеріями, які диктуються сучасною стоматологічною наукою і практикою. Організація приватної стоматологічної практики дозволяє більш гнучко, більш швидше впроваджувати у практику нові досягнення науки і практики і передавати їх, скажімо, користування людям. Організації є якийсь статут. Якими принципами керуєтеся ви під час своєї роботи? В першу чергу, напевно, відповідальність. Відповідальність за вибраний спосіб лікування, за вибраний план лікування, за вибрані методики, за вибрані матеріали, інструменти, за вибраний персонал, який буде надавати медичну допомогу. Другим принципом є інноваційність. Ну і третій принцип, мушу про нього сказати, це принцип поваги і любові до пацієнта та до співробітників. Окрім принципів, є ще, напевно, такий слоган, який ми використовуємо в своїй роботі, якому підпорядкована, напевно, вся наша діяльність і думки. Це нашим слоганом є повернення природних почуттів чи повернення природних відчуттів, точніше кажучи, фізіологічних, насамперед. Тому вся наша діяльність, наша практика направлена на те, щоб повернути вам, пацієнтам, природні відчуття. Каленчук клінік пропонує комплексне лікування ротової порожнини і зубів. У вас там такий перелік послуг, які ви надаєте, що мені ефірного часу не вистачить, щоб їх всіх перерахувати. Але основною спеціалізацією ви називаєте дентальну імплантацію, так? Насправді, наша клініка пропонує пацієнтам комплексне стоматологічне лікування. Під цим треба розуміти
не саме те, що ми пропонуємо пацієнтові, щоб у нього були застосовані всі методи лікування, які сьогодні доступні, можливі, так? Зовсім ні. Це значить про те, що у нього має бути вилікувана вся патологія, яка нами діагностована. Не та, яка турбує його в першу чергу, наприклад, в естетичну. Не та, яка турбує його в першу чергу як больовий якийсь компонент. А і та, яку ми виявили, і яка має для нього не менше значення, просто сьогодні він ще поки що не відчуває цього, але може відчути згодом. Зубна імплантація в нашій клініці є родзинкою або основним клінічним і лікувальним прийомом, який застосовується в клініці. І причиною цього є не тільки або не стільки вагомість цієї маніпуляції в стоматологічній практиці чи в стоматологічному лікуванні, скільки певна історія мого професійного розвитку чи становлення самої клініки. Справа в тому, що дуже багато років назад мною був організований перший у свій час в місті стоматологічний центр по застосуванню зубної імплантації в практиці. Цю спеціалізацію нам створили самі пацієнти через, дякуючи Богу, успішне нами опанування цієї технології та застосування самим пацієнтам. Ви собі, напевно, і не уявляєте, яку кількість часу всі стоматологи після завершення медичного університету приділяють навчанню. Навчання через величезну кількість курсів, семінарів, симпозіумів, конференцій. Я дуже радий сказати, що стоматологи в нашій країні, в різних країнах, надзвичайно охоче беруть участь у постійному вдосконаленні, обміну знань. Мені приємно, що і стоматологи, і лікарі нашої клініки, і нашого міста є дуже частими гостями і учасниками, точніше кажучи, таких конференцій. На щастя, ми живемо в місті, в якому працюють лікарі-стоматологи, які постійно вчаться і вдосконалюються. Знаєте, мені, якщо чесно, важко було до нашої зустрічі поєднати між собою такі там поняття, як естетика, мистецтво і стоматологія. Зараз спілкуюся з вами і бачу, що ви до сфери своєї роботи ставитеся не до як науки, а ви вбачаєте в ній справжню філософію. Я також дивувався раніше, що серед предметів, які обов'язкові до вивчення в медичному університеті, є філософські дисципліни. Здавалось би, насамперед має значення правильно зробити ін'єкцію, накласти правильно шви, з'єднати тканини, якщо це хірургічна, роз'єднати тканини, вибрати правильно медикаменти, медичні препарати, вправи для пацієнта. Так, це все так. Але якщо всі ці технічні прийоми, вміння не інтегровані в життя пацієнта, в його свідомість, в його надії, в його переживання, воно не приносить задоволення пацієнтові, користі і впевненості в тому, що лікування відбулося правильно. Колеги, дорогі друзі, від всієї душі вітаю вас з вашим професійним святом, святом стоматолога.
Я гадаю, що ви надзвичайно задоволені і щасливі, що вибрали цю спеціальність в своєму житті, оскільки вона дає нам з вами чудову можливість реалізувати всілякі свої якості. Якості митця, якості лікаря, якості підприємця, якості художника. Дарує нам можливість спілкуватися з людьми після їхнього видуження, бачити їх усміхненими, здоровими, щасливими і вдячними. Безумовно, за цим всім стоїть наша з вами велика праця, великий труд. Я бажаю вам здоров'я, терпіння, сил. Бажаю здоров'я вашим пацієнтам з професійним святом стоматолога. І моє вам величезне спасибі за те, що дозволили у вас погостювати. Від глядачів спасибі за таку цікаву розмову. І візьму на себе відповідальність сказати вам величезне дякую від ваших постійних і потенційних пацієнтів за вашу небайдужість і професіоналізм. Якщо дати 0,5 кілограма картоплі мені, я її посмажу або зроблю пюре. Тоді як Дюкас може перетворити цей інгредієнт на кулінарний шедевр. Йдеться про високу кухню. Так само в сучасній стоматології. Лікар не повинен прагнути покрити зуб коронкою, запломбувати його чи зробити протез. Домінантна мета справжнього професіонала-стоматолога – покращити якість життя людини. І хвала Богу, що в нас такі спеціалісти є! Зі святом вас, Аксакали медицини! Нехай вам щодня посміхається Всесвіт!